10 серпня. Сьогодні вечором вийшов з одною вудочкою трохи посидіти. Опариш, червяк. Чесночні пуфи взяв попробувати. Так, на вулиці жарковато, звісно. День був більш-менш теплий після вчорашнього шторму, дощу. Зранку друг ходив, каже, слабо, почти не клювало. Зараз давлення стабільне сьогодні, цілий день. Я думаю, може щось проклюне. Подивимося. Красная пёрка. Ну, всё равно. Так.
перший карась. Йоханий бабай, наконец-то я тебе дождався, бля. Ти що, де ти плавав, бля? Чого я так довго ждав, бля? Ловим. Наконец-то. Осінь. Красавчик. Да. Есть, перший, бля.